Покращують матеріально-технічну базу, проводять дослідницькі роботи, аби краще вивчити флору та фауну Карпат, а також осучаснити будівлі на території. Всі ці роботи вдається реалізовувати в рамках міжнародної співпраці України з Німеччиною та Польщею. Карпатський біосферний заповідник, як і інші біосферні резервати в Україні і в світі, це модельні території для сталого розвитку. Ми охороняємо унікальні природні цінності, як букові праліси, найбільші у світі. Це дика природа, де ще збереглася в центрі Європи. Але ми повинні створити умови для сталого розвитку громад, які розташовані в зоні нашої діяльності. Наші колеги, партнери, які нам допомагають в реалізації цих проєктів, вони нам допомагають і пропонують осучаснити, модернізувати, от скажімо, цей музей. Карпатський біосферний заповідник є одним із найбільших природозаповідних об'єктів України. Входить до міжнародної мережі біосферних резервуарів ЮНЕСКО. Тому працювати за новітніми технологіями та залученням європейських практик – вимога часу. Багато хороших, цікавих проєктних ідей. Зокрема, ось це сучасна наша сауна, яка будівель, оздоровчий комплекс з басейном, працював він тривалий час. Але вже потребує реконструкції. От зараз в рамках цього проєкту на місці цього оздоровчого комплексу з басейном передбачається реконструювати його під готель сучасний. Ми можемо побачити реконструйований вже фасад музею екології гір. Крім того, що тут змінюється трохи зовнішній вигляд, сходи, сходова клітина, але ще передбачено ліфт для людей з обмеженими можливостями. Тобто безбар'єрний простір. Безбар'єрний простір – це зараз європейський підхід. І крім того, тут ще передбачена сучасна модернізація експозицій. Зокрема, у рамках співпраці з Німеччиною, яка триває вже близько 10 років, у заповіднику оновлять всі будівлі – як адміністративного призначення, так і дослідницького. Працюють над модернізацією музею екології гір, де вже в рамках співпраці відремонтували дах. Наразі тривають внутрішні роботи та оновлення експозицій. Передбачена реконструкція і капітальний ремонт садиби або центральних адміністрацій Карпатського біосферного заповідника. Зокрема, тут є багато будівель різного призначення. І ось розроблений проєкт, як буде проводитися реконструкція. Оця картинка, яку ми тут бачимо, так передбачається реконструювати наші господарські споруди із зеленими дахами, сонячними батареями, ну і всіми іншими сучасними технологіями. Крім того, у нас іде роботи, вже розпочалися по реконструкції. Окрім коштів, залучають і дослідницькі групи. Заповідник тісно співпрацює з університетом з Німеччини та Швейцарії. Минулого року Україна долучилася до програми Life Plus, і для України тепер відкрито окремий напрямок реалізації проєктів спеціально для України. Тобто має бути залучений якийсь міжнародний партнер, проте для України є окремий розділ. Тобто це теж дуже хороші можливості для співпраці. У нас є кілька надійних проєктів і партнерів, з якими ми маємо тривалу співпрацю. Зокрема, першими у нас це були швейцарський університет. Були закладені пробні площі і проводяться довготривалі дослідження кожні 5 років інвентаризації. Тобто це є такий дуже потужний проєкт обміну виключно наукового спрямування. Наймасштабнішим проєктом, що вдалося реалізувати в рамках міжнародної співпраці, наразі є будівництво будинку для буйволів. Це стало додатковою туристичною атракцією долини нарцисів. Буйволи, колись традиційні для Карпат, практично зникли. Тож оселя для них сприятиме збереженню цього виду в Україні.